Ще декілька днів тому тут було чисте поле, а сьогодні вже стоїть та дихає життям наметове містечко. Днями на Львівщину із зони АТО була передислокована одна з бригад Збройних сил України. Тут військові поновлюватимуть свою боєздатність, ремонтуватимуть техніку, навчатимуться. Передислокації і довгі марші для військових – справа звична. Тож бійці бригади покинули траншеї і землянки передової і сьогодні вже облаштовують побут на новому місці. Готуємося до зими, позасипали ось, щоб не було грязі, щебнем, піском, пиляємо дрова, щоб підтирси укріпляти. Налагодити побут наметового містечка – справа нелегка, але досвід, отриманий на Донбасі, виручає. До того ж, доброго настрою додають чотирьохлапі помічники, які також приїхали з бригадою з зони бойових дій. Рада, рада. Це наші луганські побратими. Дуже багато їх звідси приїхали, несли з нами службу, тому ми їх не кидаємо, вони всі з нами. Да, красунька? Біжи, біжи. Тож бійці бригади швидко облаштовуються і демонструють, як їм живеться у полях. Тимося до зими, умови у нас поки гарні, дрова заготовлюємо, ліжко, все нормально, утеплено, тепло у палаточки. Приглядаємо новини, що там, що зробиться на сході, так собі робимо виводи. У нас 28 чоловік, нормально, ми собі, як сім'я бойова, тобто ми знаходимося до другому общий язик. Ну, все добре, що можна сказати. Вже невдовзі підрозділи бригади розпочнуть навчання, вивчать новий бойовий досвід і тактичні прийоми. Частина ж бійців на Яворівщині візьме участь у навчаннях спільно із військовими Сполучених Штатів Америки та Канади. Ми розуміємо, що нам треба готуватися до більш серйозних задач, особливо тут, де маємо можливість проводити бойове злагодження. Полігон великий, дозволяє використовувати як артилерію, так і міномети, так і танки, БМП, тобто все, що нам необхідно.